Цирк без тварин у Дніпрі. Зоозахисники та волонтери протестували проти жорстокого поводження з тваринами. Містяни зібралися під стінами цирку. Вони вимагали заборонити в Україні виступи із тваринами. Акція була приурочена до початку нового сезону в цирку. Там саме презентували нову програму «Цирк на воді». Зоозахисники закликали людей не ходити на вистави, аби не підтримувати жорстоке ставлення до тварин у цирку. Сьогоднішня акція у нас направлена, щоб цирк був без животних во всій Україні, як це всі зробили цивілізовані країни, продовжують це робити. Ми боремося іменно в цей день, іменно за це. Проти експлуатації звірей, які содержаться в ужасніших умовах, які дресировка у них ніяка не добра, а наоборот дуже злая. Как бы это уже с детства прививается, что это является нормой, это мы так не считаем нормой. Я против цирка, потому что там страдают животные. Я не люблю, когда страдают животные. Им грустно поэтому. Я не люблю, когда в цирке выступают животные. Я люблю только водяные, только когда люди выступают.